Геометричні фігури плюс кольори плюс один багато. Квадрат. Один квадрат. Багато квадратів. Квадрат жовтий. Круг. Один круг. Багато кругів. Круг червоний. Трикутник. Один трикутник. Багато трикутників. Трикутник зелений. Овал. Один овал. Багато овалів. Овал синій. Ромб. Один ромб. Багато ромбів. Ромб рожевий. Прямокутник. Один прямокутник. Багато прямокутників. Прямокутник фіолетовий. Зірка. Одна зірка. Багато зірочок. Зірка помаранчева. Серце. Одне серце. Багато сердець. Серце блакитне. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.